У Бердянському державному педагогічному університеті відсвяткували День працівників освіти. Шановні друзі, шановні колеги, дозвольте насамперед привітати вас з нашим передвічним святом Дня працівника освіти, побажати вам, перш за все, миру, здоров'я, спокою, процвітання вам та вашим родинам, процвітання нашому рідному університету, нашій освітній галузі, нашому місту, нашій державі. Цьогорічне професійне свято було ознаменовано приємною несподіванкою. Унікальний орнамент національної вишивки Запорізького краю, що прикрашає фасад 5-го корпусу, було відзначено Книгою рекордів України у категорії «Культурна спадщина розміри». Експертка Книги рекордів України Надія Шестяк передала професору Ігорю Богданову диплом, який підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України. Церемонію нагородження до Дня працівників освіти провели ректор, професор Ігор Богданов, перша проректорка, професорка Ольга Горенко, проректорка з науково-педагогічної роботи, доцентка Вікторія Ліпич, голова профспілкового комітету, депутат Бердянської міської ради, доцент Віталій Лола. От починаючи з 1992 року, от я живу і належу в університеті. І багато хто з тих, чиї світлини були на слайдах, це мої вчителі. Хочу низько вклонитись моїм вчителям, моїм викладачам, які присутні в цьому залі, яких немає в цьому залі. Хочу вітати, мабуть, шану і любов, і те, що ви всі залишили частину себе в нас, у ваших учнях, у ваших послідовниках. І ми оцю частинку вашого серця зберігаємо в своїх серцях і намагаємося передати новим поколінням вже наших вихованців. Будьте завжди здорові, будьте завжди щасливі і пам'ятайте, що ми про вас пам'ятаємо і ми вас дуже цінуємо. Викладачі і співробітники були нагороджені грамотами Верховної Ради України, грамотою Кабінету міністрів України, нагрудним знаком за наукові та освітні досягнення, нагрудним знаком Василь Сухомлинський, почесною грамотою Міністерства освіти і науки України, почесною грамотою Запорізької облради, орденом Запорізької обласної ради за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеня. Дипломом та ювілейним виданням до 25-річчя Національної академії педагогічних наук України нагороджені засновники наукових шкіл БДПУ. Дорогі мої колеги і колежанки, щиро вітаю всіх з прийдешнім професійним святом Днем працівників освіти України. Щиро бажаю кожному з вас здоров'я, щастя, добробуту, злагоди. Нехай ваші професійні і життєві горизонти ніколи не будуть затьмарені невдачами і незгодами. Нехай ваші помисли і ідеї будуть високими, а ваші студенти і однодумці завжди щирими, відвертими і готовими до співпраці. Успіху всім! Ще раз миру, злагоди, добра, а нашому університету подальшого розвитку і процвітання під мудрим керівництвом ректора Ігоря Богданова. Ще раз всім зі святом! А також грамотою Міністерства освіти і науки України. Подякую Міністерству освіти та науки України, почесним орденом міста Бердянська та медаллю за вагомий внесок у розвиток міста Бердянська. Бог